Основні зміни, що чекають на нас у лютому, недобудований міжнародний пункт дорогі дороги та реформи у випуску підсумкової програми «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні в випуску дивіться про таке. Галерея голів, очільники Закарпаття, дорожні питання, європейське обличчя, добудувати пункт, довгоочікувана реконструкція, медреформа другого рівня, опорні лікарні, день згадки про милосердя та віру. Також сьогодні про депутатські голосування, скандал довкола автошколи, вирішення питання Солотвинського, солерудника, заручників власного будинку та про інші події, про які говорили закарпатці протягом тижня, дивіться вже за мить. На цьому тижні Верховна Рада попередньо схвалила скорочення кількості народних депутатів. Так, законопроектом передбачається зменшення конституційного складу Верховної Ради України з 450 до 300 народних депутатів. Окрім того, передбачається, що народним депутатом може бути лише людина, яка володіє державною мовою та постійно проживає на території України не менше останніх 5 років. Також закон передбачає, що Верховна Рада обирається за пропорційною виборчою системою. Ініціатор проекту Володимир Зеленський. Президент позначив його як невідкладний документ. Пропонує внести зміни до двох статей Конституції. В статті 76 прописати конституційний склад Верховної Ради України 300 народних депутатів України, які обираються строком на 5 років, а в статті 77 планується норма, якою на парламентських виборах закріплюється пропорційна виборча система. 6 лютого у Верховній Раді розпочали розгляд законопроекту про ринок землі в другому читанні. Нагадаю, у першому читанні документ було затверджено 13 листопада. Тоді за нього проголосували 240 народних депутатів. Документ скасовує з 1 жовтня 2020 року заборону на продаж земель сільськогосподарського призначення. Землю зможуть купувати українські фізичні та юридичні особи, а також територіальні громади та держава. Закон забороняє до 1 січня 2024 продаж землі іноземцям або особам без громадянства. При цьому оренда землі іноземцям не забороняється. Придбати українську землю не зможуть фізичні та юридичні особи, іноземці держави, які потрапляють під дію закону про санкції. Ну а громадяни, яким належить право постійного користування, матимуть право на викуп своєї земельної ділянки у власність із розстрочкою платежу до 5 років за ціною, що дорівнює нормативній грошовій оцінці таких земель без проведення земельних торгів. До другого читання, до розгляду якого народні депутати приступили цього четверга, було внесено близько 4 тисяч поправок. Абонентська плата за розподіл доставку газу для населення викликала чимало обурень серед населення області. Громадяни обурені постановою НКРКП, згідно якої мають оплачувати ще й транспортування блакитного палива, жителі скаржаться на несправедливу та непомірну плату за транспортування природного газу та погану якість блакитного палива. Народні депутати України звернулись до прем'єра Гончарука з вимогою призупинити дію постанови НКРКП про абонплату та транспортування газу та розглянути можливість внесення як невідкладного законопроекту про ринок природного газу із змінами та доповненнями в частині запровадження абонентської плати за розподіл природного газу. Колективне звернення народних депутатів України до Гончарука підписали і народні депутати від Закарпаття Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват та Владислав Поляк. З 1 лютого в Україні запроваджують низку змін. Зокрема, можна буде отримувати державні кредити для бізнесу. От скористатися таксофоном вже не вийде. Що цікавого підготував нам лютий 2020-го, Світлана Комлєва розкаже більше. З 1 лютого в Україні запрацювала програма кредитування малого та мікробізнесу, до якої, як сподіваються в уряді, долучаться десятки тисяч українців. Її мета – компенсація за рахунок держбюджету високих кредитних ставок для мікро- та малого підприємництва. Вона передбачає видачу кредитів у розмірі до 1,5 мільйона гривень терміном на 5 років під 5, 7 або 9% річних. Ці гроші мають піти на створення або розширення власного бізнесу. Вже подали заявки 15 тисяч кандидатів, і один підприємець вже навіть отримав кредит. Подати заявку на отримання кредиту може будь-який українець, який або лише хоче відкрити власну справу, або має бізнес з доходом до 50 мільйонів гривень на рік і мріє про його розширення. Претендент має мати або державну реєстрацію малого бізнесу як юридичної особи або фізичної особи-підприємця. Або ж у разі, коли людина тільки починає власну справу, має намір зареєструватись як ФОП. На момент подачі заявки кількість працівників вже існуючого підприємства не має перевищувати 50 осіб.
Діяльність, якою збирається зайнятися кандидат, має належати до дозволеного переліку видів економічної діяльності. Вже існуючі підприємства мають бути прибутковими за останні 4 квартали. Для підприємств, що створюються, необхідно підготувати бізнес-план, який вивчатимуть у банку. Уряд має намір фінансувати будь-яку сферу діяльності, зокрема – енергетику, освіту, охорону здоров'я, транспорт, виробництво, спорт, розваги та інші послуги. У Кабміні розраховують охопити доступними кредитами 50 тисяч підприємців в перший рік дії програми. На компенсацію в цьому році передбачено 2 мільярди гривень. З 1 лютого Укртелеком більше не обслуговуватиме вуличні таксофони. Також у компанії заявили, що їх почнуть демонтовувати. Як пояснили такий крок в Укртелекомі, в українців більше немає потреби в послугах таксофонів, оскільки всі користуються мобільним зв'язком або месенджерами. До прикладу, у 2019-му з допомогою таксофонів говорили менше, ніж 380 тисяч хвилин. Натомість у 2017 році щомісяця налічували приблизно 900 тисяч хвилин таких розмов. Сьогодні в Україні є майже 4800 таксофонів, і всі вони здебільшого розміщуються в містах. У середньому з одного таксофона в день говорять тільки 2,5 хвилини. Окрім того, застаріло обладнання, яке використовують на таксофонній мережі, а в Україні його не виготовляють, тому ремонтувати їх стало важче. Відповідно, сама послуга стала збитковою. Вплинуло на ситуацію те, що різні структури та організації стали просити в Укртелекому плату за розміщення таксофонів. З 25 лютого в обігу з'явиться оновлена банкнота номіналом у 200 гривень. Вона буде випущена в тому ж дизайні, що й нові банкноти номіналом 20, 100, 500 та 1000 гривень. Основна причина заміни – це поліпшення захисту нової купюри від підробки. На лицьовій стороні, як і раніше, буде розміщений портрет Лесі Українки, але не праворуч, а по центру. На зворотньому боці – в'їзна вежа Луцького замку. Випущені раніше, у 2007 році банкноти, обмінювати не потрібно. Нацбанк буде поступово їх виводити з обігу, замінюючи зношені новими. Також у лютому очікується зниження цін на бензин у середньому на 5%. Як відзначають експерти, це пов'язано з коронавірусом у Китаї. Світові ціни на нафту на тлі паніки пішли вниз, і це може призвести до зниження цін на пальне на українських заправках. Однак ціни можуть залишитися і на попередньому рівні, якщо при зниженні цін на нафту долар в Україні буде продовжувати рости. Також експерти прогнозують зростання цін на харчові продукти в середньому на 10-20%. Це підвищення буде традиційним через те, що в лютому завжди дорожчують овочі тогорічного врожаю. У лютому Верховна Рада ухвалила закон про проведення інвентаризації лісів. Автори законопроекту стверджують, що інвентаризація дозволить отримати достовірну оцінку загальних запасів. Державний облік лісів в Україні був проведений в 1996 та в 2011 роках. Також з 1 лютого в Україні повноцінно запрацював централізований облік деревини. В уряді запевняють, що відтепер походження кожного дерева будуть фіксувати. Ну і в лютому ми будемо мати на один вихідний більше. Лютий 2020 року буде тривати 29 днів, а не 28. А оскільки 29 лютого – субота, отже матимемо на один вихідний день більше. Варто зазначити, що не кожен високосний рік випадає додатковий вихідний. Востаннє так було у 2004 році. Тим часом протягом тижня Закарпатці очікували на призначення нового голови обласної адміністрації. Інформація про ймовірних кандидатів ширилася інформаційним простором, а наші журналісти тим часом вирішили нагадати про тих, хто з настанням незалежності керував областю. Такого пригадують закарпатці. Ну а галерея портретів губернаторів Закарпаття майже 10 років прикрашає стіни облдержадміністрації. 28 портретів керівників краю різних історичних періодів Закарпаття намалювали у 2011-му, до 20-ї річниці незалежності України. Галерея цікава історикам, науковцям, а також всім відвідувачам та працівникам облдержадміністрації. Бачили постаті очільників краю у маслі і мої колеги. Ірина Ковальчук продовжить. Галерея портретів перших осіб органів виконавчої влади Закарпаття різної доби, навіть різної епохи, починаючи з 1918 року, розмістилася у фоє другого поверху Закарпатської обласної державної адміністрації. Майже 30 картин з постатями, які так чи інакше вплинули на історію, на соціально-економічний, політичний розвиток краю.
Губернатор Руської країни, губернатор та прем'єр-міністр уряду Підкарпатської Русі, президент Карпатської України, голова Народної ради Закарпатської України. За радянської доби перший секретар обкому КПУ і голова облвиконкому, згодом голова обласної ради, представник президента України в області і врешті голова обласної державної адміністрації. Посади очільників Закарпаття у 20 столітті називалися по-різному, адже наш край у різні періоди входив до складу 5 держав – Австро-Угорщини, Чехословаччини, Угорщини, СРСР та України. Із часів Незалежної України очільниками області були. У 1991 році з квітня по жовтень Михайло Волощук. З 1992 по липень 1994 року Михайло Країло. З липня 1994 по травень 1999 року областю керував Сергій Устич. З травня 1999 по червень 2001 року головою обласної адміністрації був Віктор Балога. З червня 2001 по вересень 2002 Геннадій Москаль. З вересня 2002 по січень 2005-го Іван Різак. У 2005 році в крісло голови ОДА знову повернувся Віктор Балога. Від вересня 2005-го і до березня 2010-го голова Закарпатської ОДА Олег Гаваші. Після нього протягом 4 років з березня 2010-го по лютий 2014-го голова обласної адміністрації Олександр Ледида. З березня по вересень 2014-го Валерій Лунченко. З вересня 2014-го по липень 2015-го Василь Губаль. З липня 2015 по червень 2019 Геннадій Москаль. І з липня по грудень 2019 року головою Закарпатської обласної адміністрації був Ігор Бондаренко. Тож, з очільників краю запам'ятався закарпатців найбільше і чим, спробуємо дізнатись. Зрозуміло, закарпатці можуть оцінити діяльність лише очільників сучасної доби. І беззаперечним лідером опитування став Геннадій Москаль. Хоча ще кілька прізвищ називали краяни. Москаль. Москаль, наверное. Майже він. А чим? Ну, своєю недурною поведінкою, то ми і зараз бачимо, що він як себе веде на телебаченні. Але, як мені здається, то область була більш-менш в порядку в такому. Зараз не знаємо, зараз подивимося, що нова влада нам приготує. Дивимося, що міняються губернатори. Ну, подивимося. Сподіваємося, все буде добре. Знаємо Геннадія Геннадійовича, який ми досить прямо було з ним працювати, він нам допомагав дуже багато в вирішенні проблемних питань. Це можемо сказати тільки одне добре, позитивне про Геннадія Геннадійовича. Ну, Москаль. Він такий, що багато змін таких було. Ну, чесно. Позитивних чи негативних? Позитивних. Автор усіх картин – народний художник України Василь Скаканді. З таким великим замовленням митець впорався менш ніж за рік. Відкриття галереї приурочили до святкування 20-ї річниці незалежності України. Варто додати, портрети останнього губернатора краю Ігора Бондаренка ми не побачили. Наразі місце вакантне. Хто ж буде наступним головою Закарпатської ОДА – питання, яке турбує усіх краян. Чиї ж портрети доповнять галерею, покаже час. А поки шириться інформація про різні кандидатури, тривають перемовини та визначаються політики найвищих рівнів, життя триває. Про те, хто буде наступним, сподіваємось повідомити вже найближчим часом. І до інших тем. Додаткові пункти пропуску для легкових та важковагових автомобілів, окрема зона для пішохідного перетину кордону та реконструкція вже існуючих приміщень. Оновленим та європейським хочуть бачити закарпатці та гості країни пункти перетину кордону, зокрема й КПП «Лужанка». Більше про розбудову і про те, скільки грошей планують витратити на реконструкцію вже цього року. Чому реконструкція року минулого зупинилася, Ірина Марків розкаже. Міжнародний пункт пропуску «Лужанка», що на кордоні з Угорщиною, вкотре почали реконструювати ще в лютому 2019-го. Того ж року пункт пропуску мав бути завершений. Однак пройшов рік, роботи виконані лише частково і наразі призупинені. А капітальне відновлення тут вкрай необхідне. Адже лише минулоріч фактична пропускна здатність КПП за добу перевищувала майже вдвічі існуючу. Тобто наплив авто і пішоходів великий, і для уникнення черг, економії часу та створення зручних умов тут необхідне розширення. Проте скільки ж було виділено коштів, починаючи з 2018-го року на реконструкцію об'єкту, розповів нам начальник управління інфраструктури Закарпатської митниці ДФС Сергій Дуран. На Лужанці здійснювалася реконструкція, фінансувалося як із загального фонду, так і з спецфонду. По спецфонду це були кошти, виділені в розмірі порядка 60 мільйонів у 2018 році і було освоєно порядка 24 мільйонів. У 2019 році були виділені кошти в жовтні місяці порядка 30 мільйонів, освоєно було порядка 14 мільйонів. Наразі є виділені кошти в розмірі 42
1,7 мільйона, якщо не помиляюсь. Вона необхідна, реконструкція, для того, щоб збільшити пропускну спроможність, тому що з року в рік збільшується перетин подорожуючих. Необхідність в тому, що буде запущений вантажний напрямок. Паралельно надані кошти кредитні для Закарпатської області стосовно будівництва об'їзної дороги Берегова, куди і має йти весь вантажний напрямок. Також 1,5 мільйона, за словами пана Дурана, виділили на коригування проектно-кошторисної документації. Наразі проводиться її погодження та експертиза. Як зазначає начальник, роботи будуть продовжені в цьому році на виділену суму. Однак поки що невідомі терміни здачі об'єкту в експлуатацію. Ну, наразі невідомо, тому що проводиться коригування ПКД, і цієї вартості, яка виділена, недостатньо. Тому ми будемо чекати експертизу. Після експертизи ми будемо мати кінцеву вартість, яка необхідна кількість коштів. Люди ж, що проїжджають це КПП чи не щодня, кажуть, тут зручно, обслуговування якісне. Однак хотілося б, щоб врешті-решт вже завершили реконструкцію. Та якісне, ми сюди роками їздимо. Нам подобається. А так взагалі чи хотілося би, щоб швидше відреконструювали ту частину? Звичайно, щоб хотілося, щоб вже туалети були хоч раз нормальні, бо то ні на одні пропускному пункті немає нормальних туалетів, ні на Тисі, ні на Жанці. Да, читаю качественний, так. Да. Нормально. Mm-hmm. Не жалуємося. Ну так, розстроїте тим скорше. Та таке, що за що кінка лані. Так, і коли падає дощ, тоді на вулиці треба стояти, чекати, якщо пішком ходимо. Що саме вже збудовано, показав і роз'яснив Сергій Дуран. Збудована будівля, влаштовані ворота, вікна на боксі поглибленого огляду для вантажного напрямку, влаштовані навіси, навізний напрямок в Україну, збудована будівля, адмінбудівля пасажирського і вантажного напрямку, частково підготовлено покриття для асфальтування, а також влаштовані майданчики для вагових систем, навізний напрямок. Це адмінбудівля, яка потребує реконструкції. Наразі буде зніматися лише покриття верхнє і буде влаштовуватися туди ще один поверх. А всі інші з капітальних будівель вже влаштовані. Ця частина вже відпрацьована і практично на сьогоднішній день є вже порядка 35% готовності об'єкта. Ми думаємо до кінця року запустити в'їзний напрямок як вантажних, так і легкових. Якнайшвидша реконструкція КПП «Лужанка» дасть можливість збільшити пропускну спроможність, тому що з року в рік тут збільшується перетин подорожуючих. Будівництво контрольно-пропускного пункту важливе і тому, бо проектом передбачене відкриття вантажного напрямку, а разом з ним і передбачені кредитні кошти для будівництва об'їзної дороги Берегова. Минулого року активні роботи велися у першому кварталі. Далі фінансування з державного бюджету призупинили. Відповідно, зупинилися і роботи на КПП «Лужанка». Митники сподіваються, що цього року фінансування таке буде реальним і вдасться добудувати багатостраждальний пункт перетину. Наразі редакціям студію звертається до урядовців та прем'єр-міністра з проханням вирішити питання з фінансуванням та подальшими роботами на митному пункті, адже йдеться щонайменше про імідж держави. Мої колеги, ще про одну подію, про яку розкажемо у випуску підсумкової програми «7 днів». На вулиці Сєчинова у Мукачеві сталася стрілянина. Свідки кажуть, чули кілька автоматних черг та вибухів. Перестрілка велася з автомобілів. Наразі на місці працюють експерти та поліція. Вже за кілька хвилин очевидці події почали публікувати відео перестрілки. На кадрах добре видно як самого нападника, так і одного із поранених. За попередньою інформацією, постраждали двоє чоловіків. 24-річний чоловік отримав кульове поранення у область тазу. Він знаходиться у реанімаційному відділенні у важкому стані. Іншого 40-річного учасника стрілянини, який отримав вогнепальне поранення у плече, прооперували. Подія сталася у житловій зоні Мукачева. За кілька метрів від місця інциденту розташований дошкільний навчальний заклад та тренажерний зал. Дуже багато пострілів, і, не знаю, взриви, гранат чи що там було. Це дуже обурлива ситуація. Ви не можете собі представити. Або діти на вулиці. У мене дитина якраз вийшла в магазин і йшов.
Слава Богу, попалося, що якраз був у магазині в тому промежутку. Правоохоронці проводять першочергову перевірку, визначаються з правовою кваліфікацією злочину та встановлюють всі обставини інциденту. Сьогодні близько 9 години 50 хвилин на лінію 102 надійшло повідомлення про постріли, які було чути на вулиці Сєчинова в місті Мукачево. На місці події працює слідчо-оперативна група, керівництво головного управління Нацполіції, експерти, криміналісти. Попередньо встановлено, що відбулася стрілянина між двома автомобілями, внаслідок чого є двоє потерпілих. Одразу після оприлюднення інформації міський голова Мукачева скликав термінову сесію, на якій підписав розпорядження про звернення до президента України щодо криміногенної ситуації у місті та діяльності правоохоронних органів по забезпеченню законності та правопорядку. За даним фактом, прокуратура відкрила кримінальне провадження. Ну, реформа медицини в Україні йде повним ходом. На черзі є другий етап – трансформація закладів охорони здоров'я, вторинної медичної допомоги. Зміни вторинної ланки стартують вже з 1 квітня цього року. Орієнтовно перехідний період триватиме 3 роки, а в результаті в кожній області будуть створені госпітальні округи із опорними лікарнями. Наразі триває підготовка до їх створення та роз'яснювальна робота. Тож, скільки в Закарпатті буде опорних лікарень та що буде з іншими спеціалізованими закладами краю, Ірина Ковальчук поділиться. Перший етап медреформи практично на завершальній стадії. Якщо для закарпатців більш-менш зрозумілі механізми реорганізації первинної ланки і вже в основному обрали сімейного лікаря та заключили з ним договір, то стосовно трансформації закладів охорони здоров'я вторинної, тобто спеціалізованої медичної допомоги пересічним людям, мало що зрозуміло. Я практично нічого про це не слышала. Я знаю про медичну реформу багато. Я склав договір з сімейним лікарем. Користуюсь її послугами вже на протязі 30 років. Поки про лікарні нічого не підчитав. Читала, що буде все платне. І пологи, і лікування інсультів, інфарктів, первинна допомога. Не в захваті. Не підписав нічого, не хочу підписувати з ним. Ну так піду по ліклініку, отримаю направлення та й відправлюсь в лікарню. Ні. Ну так я ходив тепер 2 неділі назад. То для мене новини. Не чую, не знаю, не хочу. Саме погана медицина – це у нас. З 1 квітня 2020 року стартує друга фаза медреформи, яка передбачає трансформацію вторинної ланки. Спеціалізовані заклади законтрактуються з Національною службою охорони здоров'я. Тоді безкоштовно лікування можна буде отримати лише за наявності електронного направлення сімейного лікаря або вузького спеціаліста по профілю. Тож варто подбати про підписання договору з сімейним лікарем тим, хто це ще не зробив. Практично всі наші заклади охорони здоров'я спеціалізовані, це і вторинної, і третинної медичної допомоги, вони є перетворені в КНП, крім єдиного закладу, це Хуська стоматологічна лікарня. У нас майже 100% готовність щодо перетворення закладів. Вони підключені до електронної системи охорони здоров'я. Також в заклади закупили комп'ютерне обладнання. Зараз виготовляються ключі електронного підпису працівникам закладів охорони здоров'я, отримуються нові ліцензії. Національною службою охорони здоров'я попередньо визначено приблизна кількість пакетів послуг, а їх загалом розроблено 27, за які заклади зможуть отримати державні кошти, опираючись на дані за попередній рік. Кінцева ж сума залежатиме від ефективності їх роботи, кількості хворих, правильності кодування та якості надання медпослуг. З 1 квітня Національна служба буде платити за пацієнта. Незалежно від того, що, наприклад, в Ужгороді народила вагітна із Рахова, чи з Берегова народила вона в Мукачеві. Тобто це дуже важливо вибір пацієнтом. Але в той же час це і ризик. Ризик деяким закладам втратити хворих, а деяким закладам навпаки отримати більше хворих. Хворий буде оцінювати, наскільки ефективно працює заклад. Ще у грудні 2019 року вийшла постанова уряду щодо організації і роботи госпітальних округів, яка чітко регламентує, що всі лікарні будуть функціонувати у єдиному медичному просторі. Варто зауважити, попередня постанова від 2016 року передбачала створення у областях кількох госпітальних округів, але її відмінили за недоцільністю. Так, у госпітальному окрузі будуть функціонувати опорні лікарні, кількість яких визначили експерти на основі низки критеріїв. Перший – охоплення населення.
Тепер в постанові Кабінету міністрів немає вже поняття БЛІЛів, тобто багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування першого або другого порядку. Уже є опорні тільки лікарні. Але якщо їх ділити на БЛІЛи, то БЛІЛ першого порядку обслуговував кількість населення 120 тисяч, БЛІЛ другого порядку 200 тисяч. То із цієї формули в першу чергу і виходили. Тобто, якщо по цій формулі у нас передбачувалося лікарні БЛІЛ другого порядку 3, це є 600 тисяч населення, а першого порядку це є 120 множено на 5, це буде знову 600. Тобто 1 200 000 приблизно населення Закарпаття, от стільки має бути оцих опорних лікарень. Тепер ми про БЛІЛи вже не говоримо, а це є як опорні лікарні. Доїзд від пацієнта до лікарні за 60 хвилин – це другий критерій. Також цілодобова робота невідкладної екстреної допомоги по пріоритетним напрямках, наявність найкращих фахівців та обладнання. Лише за цих умов лікарні надаватиметься пріоритетна послуга. Пріоритетна послуга тут є в нас – це інфаркт, інсульт, акушерство, тобто пологи, неонатологія, ну і невідкладна екстрена медична допомога. Значить, ці послуги, вони мають в кожному цьому закладі надаватися. Спочатку експерти пропонували на Закарпатті створити 6 опорних лікарень. Але з огляду на гірську місцевість краю та віддаленість районів, обласна влада обґрунтувала і відстояла доцільність ще 2 опорних закладів. Тож у області функціонуватимуть 8 опорних лікарень – Ужгородська ЦМКЛ, Мукачівська ЦРЛ, Виноградівська РЛ, Хустська РЛ, Бергівська ЦРЛ, Тячівська РЛ, Воловецька ЦРЛ та Рахівська РЛ. Що ж буде з іншими лікарнями – питання, яке наразі у всіх на слуху. Ті заклади, які не є опорними, вони залишаються функціонувати. Вони будуть надавати планову медичну допомогу. Тобто це такі маленькі лікарні, де кількість пологів менше, як 500. Це ті лікарні, де не може надаватися допомога по інфаркту. Це ті лікарні, де не може надаватися лікарня допомога по інсульту. Вони будуть надавати планове лікування. Кожна лікарня має право на існування. Але не можна розпорошувати свій ресурс. Ні людський ресурс, ні обладнання. Не можна дублювати все в нас. У нас це якось неекономічно робилося. Цього тепер нераціонального використання коштів не має бути. Отже, жодної лікарні в Закарпатті не зачинятимуть. Вони будуть існувати паралельно з опорними лікарнями і при ефективній роботі матимуть своїх пацієнтів, залежно від послуг, які зможуть надати своїми наявними ресурсами. Тобто реформа передбачає пацієнтоорієнтованість. Важливий такий момент – співпраця між собою закладів охорони здоров'я. Тому що заклади мають порозуміти, що якщо вони тільки боротися будуть один з одним, то з цього нічого не вийде доброго. Іноді треба навіть об'єднуватися або ділити пріоритети. Ділити пріоритети. Якщо на одній територіальній одиниці є 2 заклади, які надають подібні послуги, то я думаю, тут треба сісти і домовлятися або об'єднуватися. Або, до прикладу, укладати договір закладам один з одним на певні послуги. Проте чимало білих плям поки залишається для медиків. Це робота лікарів у медкомісіях у військкоматах, освідчення на алкоголь і наркотики, видатки на пільгову пенсію, обслуговування ветеранів війни, АТО, чорнобильців, афганців тощо. Хто буде фінансувати це? Адже НСЗУ кошти на ці послуги не передбачає. Тож чекаємо роз'яснень. Мукачівка опублікувала у мережі відео, на якому показала жахливий стан дороги на вулиці Василя Проніна, північній у Мукачеві. За словами жінки, в дощові дні дорога перетворюється на суцільне місиво та болото. Містяни скаржаться, що не можуть ні пройти, ні проїхати цим шляхом. За останні кілька днів це відео стало насправді вірусним. Однак у жителів міста виникає логічне питання. Чому дороги не зроблені, принаймні ті, які в найбільш катастрофічному стані? Виявляється, на ремонт міських доріг Мукачево виділило більше 30 мільйонів гривень минулого року. На що ж пішли ці кошти? Далі розкажуть мої колеги, ну а наскільки раціонально, тобто розумно використані ці кошти, судити кожному із жителів Мукачівської ОТГ. Суцільне бездоріжжя та багнюка по коліна. Вже не перший рік жахливим станом дороги змушені миритися мешканці вулиці Петра Сагайдачного, колишня Гвардійська. Люди кажуть, у дощову погоду без резинових чобіт з двору не вийти. І бачите, яка в нас чиста вулиця? І це вже 3 роки така вулиця. Та це вже таке, бо мало чуть-чуть утопталося вже.
А коли дощі такої, то страшно, то не можеш пройти. Ну. А там взагалі, коли у нас у кінцьові коло каналу, там болото таке було, що так і ходимо, що кожен день, кожен вечір миємо чобіт. То страшно, я вам кажу, діти до школи, то перебували коло магазина. У чоботах, а коло магазина вже перебувають і так у садику, у школу. Люди кажуть, куди тільки не зверталися, та все марно. Вулиці треба поробити, та, тому що в нас там такі ями. І вже просили, і вже підписували, листочок підписували, все. Чи таксісти вийшло? Не хочуть їхати сюди, тому що там ями, щоб їм поддони не позабивало. От вулиця – це саме перше. Про цих людей теж треба думати, хай буде вони боротили. Але все-таки там теж люди живуть. І треба нам якось добиратися, що це там вимазатися, а у центрі йти обмісменно брати, чи що. Район Боруктелеб зовсім не схожий на міський мікрорайон, кажуть його жителі. Та влада чомусь зовсім не звертає увагу на проблеми людей, які тут живуть. Треба звернути увагу на Україну, бо в Українах не можна не дійти, не доїхати. От район Боруктелеб. Там взагалі не можна ні доїхати. Як людьми забите селення, ні маршрутки тобі, болото до коліна, страшне. Із села приходять люди, як і із цивілізації, а ми відти приходимо, як із позапрошлого віка. Каналізацію проводили в районі Крилова, там рядом Гвардейська, так от 3 чи 4 роки розкопали, і ніхто нічого не закапує, навіть близько. Так що там і зараз ще ні маршрутка не може пройти, нічого. 3 роки, або навіть 4 вже там розкопано і не закопано. Ну а дороги, от навіть так у нас от Крилова, Пряшевська, ну там от такий от апендицит остався. Ну це лицо міста. В'їжджають люди, їдуть на границю буквально з Пряшевської на Берегово, на границю. І що от цей кусок, він там, ну 300-500 метрів, це вбивство, планомірне вбивство. І це що, не можна зробити? Такий плівок, ну просто в нашому городу. Так, ну, Пряшевская там еще как-то и дальше уже сделали возле флекстроника, а вот этот вот кусочек там, поворот такой, там ужасно. Ще одна, за словами мукачівців, ганьба міста, площа перед залізничним вокзалом. Величезні ями як на асфальті, так і на частині дороги, викладеній бруківкою. Мукачівці нарікають на місцеву владу, адже платять податки у місцевий бюджет, який, варто додати, один з найбільш наповнених на Закарпатті, а дороги далеко не європейські. Ну, вокзал – це взагалі особлива історія, наш вокзал Мукачевський. Стільки туристів, і там не тільки машинами, там просто пішком ноги зламаєш. Казали, після Нового року наші щось тут робити. Подивіться, машини їдуть, цепляються просто за них. Так що, а люди приїжджають, дивляться. Це привокзальна площа, це лице міста, правильно? Ну, що? Хто щось робить? Нам на автостанцію подивіться, що на автостанції добре. На автостанції теж, коли дощ піде, там все, там океан, там озеро, може рибу мати. А це міст. Виїздили по всьому мосту, за мостом зробили дорогу вправо-вліво, а на мості точить дорога. ЖД вокзала, ці мостостроїтелі мають робити. Вистачає вибоїн на дорозі і в мікрорайоні Паланок, де знаходиться один з найпопулярніших туристичних об'єктів області. Місцеві жителі кажуть, автошлях у цьому мікрорайоні давно потребує капітального ремонту. Та дорожники чомусь воліють час від часу проводити поточний та ще й зовсім неякісний ремонт. Тож вже наступного дня дорога знову у вибоїнах. Ремонтують поточний такий ремонт, але бічні вулиці зовсім не ремонтуються. Є в нас така вулиця Івана Плюща, голова Верховної Ради, там ще польова дорога все. Тут вже декілька разів виправляли і знову такі ями. Так може один раз робити нормально і буде на, я знаю, на довгий час, період. Місцеві обурюються. У той час, коли сотні туристів щодня приїжджають до нас і тим самим поповнюють бюджет, туристичний мікрорайон міста наразі у найгіршому стані. Неодноразово тут було ДТП, багато разів вже ями реставрували, але не доводили справу до кінця. Також багато випадків було з ДТП, і я гадаю, що владі потрібно більше приділяти цьому уваги.
туристи приїжджають в це місце і бачать такі дивні речі, що не мало бути на цьому місці, іменно що біля замку. Чи раціонально влада використовує зароблені містом кошти – питання, яке мукачівці називають риторичним. За словами фінансового аналітика Івана Білащенця, левова частка формування міського бюджету – це податок на доходи фізичних осіб. Іншими словами, гроші платників податків – народні гроші, гроші кожного з нас. Загальна сума, яка була використана у 2019 році на бюджету розвитку для забезпечення виконання цієї програми щодо автомобільних доріг, склала біля 34 мільйонів. Загальна сума бюджету розвитку склала 104. Ну, ми бачимо, все біля 30% було направлено на використання щодо підтримки та реконструкції будівництва доріг. У той час, коли на деякі об'єкти в місті влада не виділила ані копійки, на інші були витрачені мільйони. Один з прикладів – вулиця Шептицького, славнозвісна дорога до Сільверленду, на будівництво якої було виділено понад 20 мільйонів гривень. Краще, бо цей район вулиці позасипали, асфальт зробили, чим туди. Ну, наш район взагалі нічого тут не робиться. 20 мільйонів. Ну, бачите? Да, так це все і робить у нас. Ці кошти, да, то для людей би було ліпше, для нашого району. Якби гроші ті перечислили сюди, а не туди. Кошти, які використані на будівництво цієї дороги, склали біля 24 мільйонів. І так називаємо реконструкція вулиці Гвардійській у районі Бороктелеп, де було використано 10 мільйонів. Якщо ми 24 і 10 сплюсуємо, то ми побачимо, що на ці два об'єкти було використано майже всю суму, яка планувалася використати на цілий рік для всіх доріг. А подивитися, як в якому стані дороги в нашому місті по мікрорайонам нашого міста, то припадає на думку, що владі не цікаво працювати для людей, використовувати ті бюджетні кошти, які практично люди платять через свої податки, а їм цікаво використовувати бюджетні кошти для тих чи інших об'єктів, які дають певний зиск. За словами фінансового аналітика, кожна людина, що працює у місті, вкладає і свою частку у міський бюджет. Тож має право знати, наскільки раціонально використовують гроші платників податків. А чиновники, яких громада найняла на роботу, повинні діяти прозоро та відкрито. Вода зі стелі, зі стін, нестерпний сморід цвілі та постійний страх опинитись серед завалин або згоріти живцем – це не сценарій фільму жахів, це реалії, з якими вже близько 10 років доводиться миритися жителям п'ятиповерхівки по вулиці Першотравнева, набережна у Мукачеві. З року в рік благання людей про допомогу працівники всіх інстанцій просто ігнорують. Просто страшно, тому що ми боїмося, щоб не упала просто ця бетонна плита просто в під'їзді. Розумієте, у нас живуть пенсіонери лежачі, от. І крім мене ніхто нічого не буде йти в ЖЕК. Лише я йду, і сусідка наша тут теж йде. У період інтенсивних дощів зі стелі та стін вода лється рікою, після чого у всіх кімнатах з'являється пліснява та нестерпний сморід. Через воду у квартирах часто відбуваються і перебої в електропостачанні. Одного разу саме через цю причину у помешканні сталася навіть пожежа. Жителі затопленого будинку, більшу частину яких складають пенсіонери та інваліди, кажуть, щомісяця сумлінно сплачують рахунки за комунальні послуги. Коли був пожар в Щочику, отак само заливало, воно йшло, видно, по оцьому, і тоді отоди цей дзвонок пропав. І от, а от чого пропав, бачите, там вже чорнота, вже далі вже ні. До Балоги ходили. Ходили. Яка його відповідь була? І чи були якісь результати? Не було ніяких результатів. ЖЕК сказав напополам, кришу напополам, типу, кошти напополам. А які кошти потрібні для цього? Ну, якісь треба кошти, щоб зібрати. А з кого зібрати? З пенсіонерів?
На самі пенсіонери живуть. Люди в розпачі кажуть, вже немає сил терпіти, ані віри на щось сподіватися. Жити в таких умовах просто неможливо, але й податися нема куди. Залишається їм просто чекати. Та чи ремонту покрівлі, чи як наслідок її обвалу, покаже час. Тим часом від редакції телеканалу так само звертаємось до чиновників допомогти жителям багатостраждальної багатоповерхівки. Відремонтувати дах, адже коштів міській скарбниці предостатньо. Тож очевидно, що потреби пересічних жителів міста мають мати першочергові пріоритети. На цьому тижні Кабінет міністрів України визнав спроможними 7 закарпатських об'єднаних територіальних громад, в яких 22 грудня 2019 року відбулись перші вибори. Таким чином, напрямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом можуть перейти. Косонська громада Бараївського району, Великоберезнянська громада Великоберезнянський район, Зарічанська громада Зіршавщини, Довжанська громада так само Зіршавщини і Кам'янська громада Зіршавщини, Горондівська громада з Мукачівського району та Кирицьківська громада із Свалявського району. Долю селища Солотвин обговорили на міжнародній конференції і вирішували, як спільно напрацювати пропозиції уряду для перетворення надзвичайної ситуації, що склалась наразі в Солотвині. У потенційну точку зростання селища, адже проблема з підтопленням солерудника та карстовим провалем із суто Солотвинської може перетворитись на загальноєвропейську, коли вода високої концентрації солі витече у Дунай та Тису. Детальніше про це наші журналісти. 4 сценарії вирішення надзвичайної ситуації у селищі Солотвино запропоновано для обговорення учасникам конференції. Нульовий сценарій – це якщо, як я вже говорила, нічого не змінюється і події розвиваються таким чином, як вони зараз є. Розвивається тільки стихійний бізнес, який не завжди працює офіційно. Один із сценаріїв – розвиток Солотвина із незначним добуванням солі, в основному для рекреаційного туризму. Третій сценарій – це розвиток медичного туризму саме, уже більш цілеспрямовано на певні категорії захворювань, які лікуються у цьому селищі. І четвертий сценарій – це відновлення повномасштабного видобутку солі, але знову ж таки для того, щоб знати, чи цей сценарій взагалі можливий, потрібно провести детальні дослідження. На основі досліджень і запропонували варіанти вирішення проблеми. Це результат дворічної роботи над реалізацією проєкту «ІмпроДіред», який на 75% фінансується Європейським Союзом. Власне, зібрана нами інформація дозволяє нам говорити про ті чи інші ризики, що існують на території, фактично створити підґрунтя якісних правильних управлінських рішень. Ця зустріч дуже на часі. Якраз у цій спільноті учасники можна вирішити подальші кроки та дії. І, зокрема, треба більше приділяти увагу комунікуванню з місцевим населенням, також залучати до співуправління, тобто участь різних зацікавлених гравців і населення в розробці подальшому впровадження тих кроків, які погоджені з усіма, хто залежить від цих рішень. Запропоновані рішення комплексні і базуються на вивченні позицій усіх зацікавлених сторін, у тому числі громади селища, що дозволить Солотвину вирішити проблеми і стати на шлях соціально-економічного розвитку. Подивитися на Солотвину не тільки як на проблемну зону, якою його бачить більшість і навіть в регіоні і в Києві, так, але як подивитися як на можливу точку зростання, яка в майбутньому може стати осередком економічного розвитку Закарпатської області. Тому що всі передумови для цього є. Дуже важливо з допомогою нашого уряду, тому що, на жаль, на регіональному рівні ця проблема не може бути вирішена. Це захід, який має знайти компромісні шляхи вирішення надзвичайної ситуації і виходу із тої ситуації, яка склалася в Солотвині. Нагадаємо, територію Солотвина у грудні 2010 року оголошено зоною екологічного лиха державного значення. У 2008 році произошло затопление шахт, вода медленно затапливала, в позапрошлом году вода приняла уровень грунтовых вод, воды остановились, и сегодня тенденция провалам, которая была раньше, в 2011 году объем провала был 2,5 миллиона кубов, сейчас 5,5 миллиона кубов, то есть с 2011 года по 2017 выросло на 3 миллиона кубов. Ці процеси викликали соціальну напругу, спочатку через втрату робочих місць на шахтах, а потім через безсистемне освоєння рекреаційних ресурсів, перерозподіл доступу до них, облаштування районного сміттєзвалища на території містечка, невизначеність перспектив розвитку, ну і ви бачите прояви небезпечних геологічних процесів. Це питання надзвичайно важливо і не лише в масштабах однієї Закарпатської області, а й в масштабах всієї України, а можливо і в міжнародному масштабі. Всім зрозуміло, що Солотвинський рудник – це одне з ключових питань,
яке має бути врегульовано для того, щоб покращити кардинально екологічну ситуацію в Закарпатті і в самому Нагорі. Ця міжнародна конференція приверне увагу європейської спільноти, адже проблема спільна. Екологічні наслідки торкнуться усіх територій басейну річки Тиса. Сьогоднішній проект відбувається, і відбувається проект Revital, який фінансується за кошти Європейського Союзу. Це також їхня надзвичайна підтримка, і ми бачимо те, що можемо дивитися хоча б з надією у тому, що ми будемо розуміти, що відбувається у Солотвинських карстових провалях, і ми будемо розуміти, що чи завтра все Солотвино не піде під воду і не постраждають наші люди. Це найбільша цінність, це є безпека і життя наших людей. Комісія, ця, яка у 2015 році працювала, виявила те, що через підземні протоки, незважаючи на встановлені дамби, сіль попадає у Тису, а Тиса є притока Дунаю. Ми маємо важливу екологічну загрозу. Дії щодо зменшення ризику надзвичайної ситуації та поступового комплексного розвитку території повинні бути скоординовані, базуватися на спільних зусиллях всіх зацікавлених сторін. Після такого глибокого аналізу і розуміння території, геології і цього всього, ми можемо бути на порозі великих інфраструктурних проєктів, як співфінансування за допомогою Європейського Союзу, банку, ЄБРР і так далі. Розробити комплекс заходів, рухаючись в тому чи іншому напрямку, тобто чи це буде розвиток промисловості, відновлення видобування сілі, чи це буде напрямок, як сказав Олексій Олександрович, відновлення бальнеології і лікування на території Солотвину, як туристично-рекреаційного плану забезпечення безпечного туризму. За рахунок рекомендацій експертів, які ми в результаті отримаємо, ми будемо робити наступний крок. Тобто ми будемо готувати наступні проекти, спираючись уже на досвід і на рекомендацію. Один із варіантів ляже в основу урядових рішень щодо перетворення надзвичайної ситуації у селищі Солотвино у потенційну точку зростання, а не занепаду. У результаті міжнародної конференції конкретні пропозиції представлять на розсуд уряду для прийняття відповідної стратегії. Ну, а тим часом в Угорщині цілодобово виловлюють тони пластикових пляшок, які пливуть по річці із Закарпаття. Спецтехніка працює біля угорського міста Вашерошномень, неподалік кордону з Україною. В Угорщині спеціальна техніка цілодобово виловлює тони пластикових пляшок, які пливуть по річці Тиси з боку Закарпаття. У вівторок, 4 лютого, лише за половину дня було виловлено 60 тонн пластикового та іншого сміття. Нагадаю, в нашій області досі немає жодного сміттєпереробного заводу. Катастрофічна ситуація зі смітниками, полігонами для відходів. Ну, а в низинних районах термін експлуатації їх на межі угірських їх просто немає. Компанії, що займаються збором та утилізацією сміття, відмовляються від виконання своїх обов'язків. Не завжди, звичайно, але такі прецеденти вже були в кількох районах. Ну і як звичайно, вода понесе, ну а туристи нехай милуються такими краєвидами, а свої звикли, адже що робити, іншого шляху просто не знають. Ну і далі про правові колізії. Працівники однієї з автошкіл Мукачева, власником якої є нібито міськрайонна організація, стурбовані її подальшою долею. Чоловіки зазначають, заклад розвалюється просто на очах, скаржаться на негідні умови навчання та праці, високі ціни на курси та водночас низьку заробітну плату. Вони припускають, що саме керівництво закладу призводить фірму до банкрутства. Ну а наші журналісти спробували розібратися, хто ж є власником автошколи та з чим пов'язані такі ціни і умови навчання. І чому теперішнє керівництво просить відремонтувати їх заклад коштом міста. Днями до редакції М-студіо звернувся діючий інструктор однієї з мукачівських автошкіл разом з колишніми її працівниками, які стурбовані долею закладу. Люди зазначають, що колись школа була одною з кращих в області, ба більше в цілій Україні, по підготовці водіїв різних категорій, а зараз на межі закриття. Чоловіки пов'язують це з теперішнім її керівництвом. У нас навчаються лише водії категорії Б. За 19-й рік ми успішно випустили 300 з лишнім чоловік, десь 330 чоловік. Це 10 навчальних груп. Колись, в період 15, 16, 14 рік, випускалося 800-900 людей різних категорій. Це підготовка водіїв і для автобусів категорія. Прийшов другий директор, і він... Ми відстояли, верніше, цього директора, щоб він нас держав ту, як у хорошій формі, теж як Черепаня. Ну, цього не сталося, тому що цей директор довів все до банкрутства. Я би сказав, що він тут і багатьох інструкторів так довів, що мусили звільняти. Зарплати малі,
фірма Падена Куліна. Зараз я узнав від хлопців, був дуже здивований, що заняття не проводяться у цьому приміщенні, воно деякий час у ремонті. Виявляється, заняття проходять у третій школі. Був здивований, що зменшилась кількість автомобілів, кількість інструкторів. Тобто, ну, я завжди вважав, що це одна з самих популярних автошкол, але, на жаль, чомусь. Все зводиться до зведення до банкрутства фірми з метою привласнення і послідовно подальшої продажі приміщень, які належать, до речі, приміщення належать громадській організації. Ну, яким чином це керівник привласнив, хай він пояснить. Обурені працівники стверджують, що власником автошколи є міськрайонна організація, а не приватна особа. А отже, й директора мали вибирати спільно. Однак люди кажуть, що їх думку не врахували, а просто поставили перед фактом. Це ваш новий керівник. Скажімо, були люди, для яких було сюрпризом призначення нового керівництва. А наскільки мені відомо, так не має бути. Тобто мають зібратися усі учасники організації і разом прийняти рішення. Умови навчання тут теж неналежні, кажуть інструктори. Розбиті класи, відсутність ремонту. Ще й від автодрому хочуть відмовитись. А от курси коштують немало – 5800 гривень з людини. Водночас зарплати мінімальні. Про це говорять незадоволені теперішнім станом речей. 2 роки на незрозумілих умовах ми знаходимося в середній школі номер 3. Наші групи займаються. Був ремонт криші, кришу зробили. Уже 1,5 року ми могли вернутися назад, сюди, в свої приміщення, облаштовані. Ну, ми в третій школі удобніше у дитячих партах сидіти нашим курсантам. Сама дорога, сервісу нуль, нічого нема, керівництво зацікавлено лише, тобто не в розвитку бізнесу, а взагалі його, тобто угнітання і закриття. Я, моя причина звільнення була, тобто недобросовісне відношення до працівників, тобто інструкторів. Далі, тобто, наприклад, по цінам, так як казав, ціни у нас були самі дорогі, машини не обслуговувалися, нічого нормально не робилося, і зарплати у нас були самі маленькі, мінімальна зарплата, взагалі помукача у нас була. До речі, з 15 січня, так як нам керівник повів, що наша організація вже все відмовили від автодрома, на його думку, що автодром не потрібний. Люди себе научать у городі їздити. Недавно взагалі я в земельній комісії, ми виїжджали на автодром. Говорили про те, що як його там чи приватизувати, чи взяти в оренду. Врешті-решт дирекція автошколи взагалі від нього відмовилась. Ну, тобто виникає питання, а де ж ви будете вчити людей їздити на автомобілях? Директор сказав, що будуть брати якусь земельну участку іншу в оренду. Сам директор пояснив, що ціна за навчання зумовлена підвищенням мінімальної заробітної плати, зменшення охоті вчитися зі збільшенням конкурентів на ринку. Також чоловік запевнив, що поки що від автодрому не відмовився і має документи на руках. Наразі керівник шукає альтернативу – дешевшу оренду землі. Дивіться, ціна навчання у нас 5800, вже більше року, тому що постійно піднімають мінімальну заробітну плату. Відповідно, на тих, наскільки піднімають мінімальну заробітну плату, я теж піднімаю навчання по курсам, тому що я не можемо виплатити. Я зобов'язаний надати людям зарплату, зобов'язаний надати людям роботу. Ми платимо за землю 15600 кожен місяць. Плюс до всього, там у нас є охоронці, яких не треба, тому що там у нас майна нема. І того у нас земля з'їдає за місяць більше 30 тисяч гривень. Можуть, ті 30 тисяч гривень я можу дати людям на зарплату, на запчасті, на ремонт класів. А в нас просто їх нема. Щодо умов навчання, директор каже, що має на меті зробити ремонт навчальних кабінетів, але категорично не вистачає фінансів. Податки з'їдають все. 20% ПДВ плюс земля. Земля у нас більше з'їдає коштів, чим податки. Маю таку нагоду. Хочу звернутися до Андрія Вікторовича Балоги, може якась допомога буде маленька, щоб ми могли зробити класи. Тому що ті класи, вони стали негодні до навчання після ремонту. У нас на цьому зданні був ремонт. І після того, коли міняли кришу, і то все затопило, то потекло стінами, потекло, і то класи якби стали негодні. Ми і самі вирішили з'ясувати, чи приватна це фірма, чи ні. І ось яку інформацію нам вдалося отримати з відкритих джерел.
Власниками підприємства не є громада міста. Ними є та ж міськрайонна організація, 25% власності, та фізична особа Грицу Ксенія Габурівна, 75%. У власності є одне приміщення за адресою Площа Миру, будинок 30/2. Вони його викупили в міста 31 жовтня 2001 року. Таким чином, власник підприємства може на власний розсуд вирішувати долю майна. Швидше за все, Грицу Ксенія та директор є родичами і за наявності в них 75% у підприємстві зможуть вчиняти самостійно всі значимі дії. У 2007 році попередній керівник, 2007 рік, зробив запис. Значить, у єдиному державному реєстрі 75% було керівника Черепані Гаврила Ілліча. Після його смерті по спадковій справі перейшло моїй жінці. Значить, область це не підтримувала. Центральний комітет це не підтримав. Я виграв всі суди, що лише є. Тож, враховуючи все вище сказане, важко зрозуміти, чому деякі працівники не володіють інформацією про те, що ця автошкола вже є практично повністю приватизованою. І в той же час дивним є звернення директора до міського голови про допомогу, який сам же підтвердив інформацію про приватну власність. В будь-якому разі ми сподіваємось, що школа продовжить функціонувати і готувати водіїв. А отже, за яких умов це відбуватиметься – питання часу. На цьому тижні в світі відзначили Міжнародний день боротьби проти раку. Уже століттями з онкозахворюваннями воюють найкращі науковці світу, та онкологія безжально забирає мільйони життів. Понад 140 тисяч випадків раку щороку реєструють українські лікарі – це офіційна статистика. Медики вкотре наголошують – обстежуйтесь, бережіть своє здоров'я, адже шанси на одужання є, особливо, коли почати лікування на ранніх стадіях. Про героїчну боротьбу закарпатців та заклик звертати більше уваги на власний стан – Каріна Риган на сам кінець. Рак – так називаємо ми цю недугу в народі. Одне із захворювань, про яке людство, на жаль, згадує все частіше та частіше. Це страшне слово відразу вселяє в людину страх, змушує панікувати, вимальовує страшну картину без виходу. За даними ВООЗ, існує більше 100 видів раку, і хвороба може розвиватися у будь-якій частині тіла. За даними ВООЗ, щороку понад 8 мільйонів людей по всьому світі помирають від раку. Найбільша кількість чоловіків вмирає від наступних 5 видів раку – раку легенів, шлунку, печінки, обудови і прямої кишки та стравоходу. Найбільша кількість жінок помирає від наступних 5 видів раку – раку грудей, легенів, шлунку, прямої та обудови кишки та шийки матки. Україна вирізняється високим рівнем захворюваності на цю недугу. Рак посідає друге місце в структурі смертності населення України і разом із серцево-судинними захворюваннями визначає рівень здоров'я нації. Ризик захворіти на рак в Україні має кожен третій чоловік та кожна п'ята жінка. Близько чверті випадків раку в країнах із низьким і середнім рівнем доходів. До них, на жаль, належить і Україна, зумовлені гепатитом та вірусом папіломи людини. Профілактика раку включає захист від цих вірусних інфекцій. Щодо вакцинації проти гепатиту та ВПЛ треба звертатися до свого лікаря. Рак – це не вирок. Це хвороба, з якою можна і необхідно боротись, яку можна і необхідно перемагати. Це доводять і закарпатці, про яких ми постійно розповідаємо і благаємо про допомогу. Біда приходить раптово, не обираючи і не попереджаючи ні людину за віком, ні за статтю, ні за фінансовими статками. Так сталося і з 23-річною ужгородкою Тетяною Літус. Вона відома краянам як керамістка, її роботи, в основному посуд, у приватних колекціях жителів краю, так і України, так і за кордоном. Її майстер-класи з гончарства відвідали чимало діток та й дорослих. Проте страшний діагноз, роки боротьби, не вдалося врятувати ногу і буквально 10 днів тому її ампутували. Відвідати пані Тетяну в лікарні знімальній групі не дозволили, а от поспілкуватися з її чоловіком Станіславом вдалося. Запальні сильні процеси, і тому вже було змушено таке прийняти радикальне рішення, як ампутація ноги. Почалася сильна кровотеча в нозі, вона втратила десь до літру крові, була вдома. Ну, швидка приїхала, все добре. До моменту приїзду швидкої ми всією сім'єю там хтось жгут пережимав на нозі, щоб кров не тіряла, хтось її в сознання приводив, тому що із-за втрати крові впало сильно тиск. Втрачала свідомість. Зробили операцію вівторок у міській лікарні на БАМІ. Досі не може прийти до тями пані Вікторія, мама 10-річного Мартіна. Коли звернулись до лікарів, навіть не уявляли, що неприємні симптоми, які почали з'являтися у хлопчика, це не просто втома. Почалося з того, що почав погано розмовляти, дуже втомлюваний став,
в школі почав плакати багато. Потім у ході запомітила, що почав так важко ходити. З Виноградова, де родина проживає, місцеві лікарі направили хлопчика до обласної дитячої лікарні. Після обстеження за допомогою МРТ мати почула страшний діагноз. Поклали вже такий діагноз, як гліома стовбура головного мозку з бульбаринними розладами та статокоординаторним порушенням. Звідки могла з'явитись хвороба, сказати точно ніхто не може. Можливо, що може десь і генетично пішло у нас, у бабки нашої пухлина теж. Просто він, може, схильний до того. Бабка була прооперована, лише тепер знову почала рости. Їй вони вдалили ту пухлину, але ще там, видно, щось залишилося і почало знову рости. Ще 10 років тому чоловік пані Тетяни Олександр Колодяжний почав боротьбу із страшною недугою – лімфома Ходжкіна. 2,5 роки ми лікувалися, в принципі, успішно вилікувалися і був стійка ремісія 4 роки. Проте через 4 роки стан чоловіка погіршився. 2 роки лікарі не могли встановити, що саме тепер відбувається із здоров'ям чоловіка. Тому родина чула різні версії щодо діагнозу. Це була і пневмонія, якась така загострена, деструктивна, і навіть підозрена туберкульоз, на рак легенів. Ну, дуже було багато варіантів. 2 роки ми не могли знайти відповіді на це. Ми зверталися в Київ, і тут у нас в Мукачеві, в Ужгороді. Рік тому все ж таки знову почули діагноз лімфома Ходжкіна 4-та стадія, яка почала уражати все тіло Олександра. У Львові ми були на консультації в лікарів, призначили хіміотерапію, проведено 8 курсів хіміотерапії, потім через місяць перерви зроблено 25 курсів променевої терапії. На кілька місяців здалося, що стан стабілізується, проте хвороба починала прогресувати. Наразі діагноз лімфома Ходжкіна така устойчива, яка не дуже реагує на лікування. Можна сказати, що взагалі відреагував на лікування це перші 3-4 хімії. Після того це все було ніби така терапія, просто щоб не прогресувала. І, на жаль, хворих на рак кожного року досить багато. Проте ми спільними зусиллями можемо допомогти один одному. Пам'ятайте, що завжди знайдуться добрі, щирі, співчутливі люди, які не залишать вас наодинці з бідою. Тому не замовчуйте і не соромтеся просити про допомогу. А небайдужим людям наголошуємо, що в таких ситуаціях будь-яка копійка може стати порятунком. Тож бережіть себе. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Побачимось. Все буде добре.